Запоріжжя, Україна, місто Київ. 24 серпня 2016 року громадська спілка «Воля громади» рада вітати всіх учасників унікального фестивалю «Червона доріжка гідності». Ідея «Червоної доріжки гідності», як я вже говорила, виявилася і виникла рік тому. У нас був вже перший фестиваль, ми його проводили біля села Троєщина. І коли ми зібралися для того, щоб обговорити результати цього фестивалю, який зібрав більше 40 громадських організацій ініціатив, ми подумали про те, що треба якось волонтерів вшановувати. І була висловлена думка Алли Судікової, героїні, учасниці нашого фестивалю, зробити червону доріжку. Але ми хотіли її зробити по-своєму, по-українськи, патріотично. Тому от ви бачите перед собою прадавній символ українського народу, солому, таку близьку всім людям, які живуть на цій землі, тому що це і хліб, це і добробут, це і щастя, це доброзичливість, це те, що для українців завжди це здоров'я являло собою символ рідного. Але ми говорили про те, що вона, та доріжка солом'яна, по якій сьогодні прийдуть волонтери, має бути вкрита пелюстками. Пелюстками троянди, цариці квітів. Отже, зараз я прошу під звуки пісні, яку ми обрали для нашої червоної доріжки гідності, це пісня Христини Панасюк «Нас не зламає холодна байдужість». Кожне слово цієї пісні відгукується в наших серцях. Ми посипнемо цю доріжку пелюстками троянд. Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зіливши на волю гідності, які заслужили це високе право, право бути елітою української нації, які несуть найвищі цінності нашого народу, пройтися там, де буде відбуватися, наша частина, наша частина нашого виховання. Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі свої. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі, ти, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним кровом. Ми вибудуємо сильну країну. Здатна відняти її до такого рівня величі душі, який дає могутню силу, що долає страх, байдужість і мамо.
маленьку жизнь. Ця людина здатна запалювати інших своїм прикладом. В номінації «Горе світла» нагороджується Оксана Радушинська. Мама, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волі,
Більше не буду після цього вірша займати вашого часу.
Раніше трошки, то дозвольте вручити подяку в номінації «Натхнення Майдану». На творчості таких людей тримався дух Майдану і не перестає згасати до тепер. Що б не робила така людина? Писала вірші, музику, прозу, малювала тощо. Її життєва енергія вирує, ведучи стереотипи, витісняючи старий рабський світогляд новин, що ґрунтується на гідності, свободі та любові. У номінації «Натхнення Майдану» вітаємо, дякуємо, вшановуємо поетесу Наталію Лісну. Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця. Нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Посміхатись з білбордів, то праця, мабуть, нелегка. Але ми ж вам не судді, не будемо брати гріха. Знайте, нам не важливо, мішок у вас там чи вагон. Бо ми з миру по ниці вдягнем не один батальйон. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця. Нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Зламає байдужість і сотні зрадливих очей. Бо незламність і мужність дарують нам віру в людей. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця. Нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелеку.